Єдине, що батько не йшов в колгосп. Хотів жити самостійно. О. Що твоє, то моє. Бачите? Так вчила совєтська власть московська. І забрали все, що ми мали тільки. Навіть таку мали землянку, і там вибрали все, що мали. І тоді голодом морили, бо хотіли, щоб йшли до колгоспу люди робити. Жили по садках, і вже як народилися весною, знаєте, такі яблучка, то ми лазили, як ото обіз'яни обривали і з листям їли. Не було. The Russian take everything from our home. They come in and they look all over underground, in different places, wherever, so we don't have no piece of food. Даже мама борщ зварила, і той витягли із печі і з'їли. Ці, як то KGB, НКВД-сти. Нас мама тримає Андрія, а я маму за спідницю, і нас викинули на дорогу, отак у сніг. І замкнули хату. Тата вже нема, повезли тата. Wicked stomach and puffy legs and всі ті, що умирали, то переважно розплющені очі мали страшні. І мої чи ті ровесниці, що ходили зі мною до школи. 40 учнів я мав, молодий, але я любив дітей. Любив так, як і своїх дітей. І діти були такі хороші українські, що я вам скажу, вони мені вважаються і зараз, бо вони всі померли з голоду. It was a planned liquidation of Ukrainian people. They wanted to liquidate the source of supply of intellectuals. Націоналізації землі на базі Росії, юридичного акту Російської Федерації, і українська земля стала власністю Російської Федерації. І тому ми непотрібний елемент стали. І вони з нами як непотрібним елементом розпоряджались так, як вони хотіли. Ну, нема зерна, все забрали, нема нічого. Well, we know that all this grain was sold on world markets, just another propaganda, like what kind of genocide there is in Ukraine when they are selling grain. And of course, world did not know. Як москалів привезли, нам казали, за то і всі ті сільські слухали їх. Вони давали наказ, кого робити, кого покарати, чи кого взяти, чи кого за то. То ясно, що то все йшло з Росії. Ніхто нічого не говорив, бо боявся, я вам кажу, один другого. Знали, що вимирають ціле села, але ж не казали, чого, чому і далі. Я й дожила до цього. Ото така жизнь була, така була доля. Чого, я кажу зятеві, чого така була жизнь наша? Nothing to do, he just died, and my mom died from hunger. We're not allowed to talk about it, because they would kill us too. And from Germany, 49, we came. Thank God that we came to America and we have a good life. Знаєте, що я вже виплакала всі сльози, уже багато років. Якби колись, то я б наплакалась, а сьогодні не можу. От і що я зроблю. This is really unbelievable, what they did to our Ukrainian people and all over Ukrainian. I wish all the world know what Russia does to us. Thank you.